Хропіння – це одна з основних ознак тимчасової зупинки дихання у вісні. Буває так, що той, хто хропе у вісні, навіть не підозрює про це доти, доки ця вада не стає проблемою для інших людей. Хропіти можуть чоловіки, жінки і навіть діти. Причини хропіння різні, та сьогодні ми спробуємо дізнатися, як боротися з хропінням народними способами. Поговоримо про це разом у програмі «Народні премудрості». Отже, народ радить у боротьбі з хропінням випивати на ніч склянку теплої води з розмішаною у ній столовою ложкою меду. Це має заспокоїти нерви та зміцнити сон. Інша порада – добре розтовчіть капустяний лист з медом та їжте цю кашицю також перед сном. Також можна змішати склянку свіжого капустяного соку зі столовою ложкою меду і випити на ніч. Лікуватися так треба протягом місяця. Серед рецептів лікування хропіння називають і такий. Змішати по 1 столовій ложці дубової кори та квітів календули, залити половиною літра окропу, настояти протягом 2 годин, полоскати горло після вечері перед сном. Серед народних рецептів є не тільки ті, які треба пити та їсти. Добрими відгуками відомі вправи, які дозволяють зміцнити м'язи глотки та язика. Треба висунути язик якомога далі уперед та опустити його якомога нижче, протримавши так кілька секунд. Повторити вправу до 30 разів. Друга вправа. Рукою натисніть на підборіддя та рухайте нижню щелепу з зусиллям вперед-назад. Повторити також до 30 разів. Вправа третя. Стисніть зубами сильніше спеціально приготовану для цього паличку з дерева чи пластика, утримуючи її до 4 хвилин. Якщо регулярно робити такі вправи, то можна зменшити хропіння. До речі, варто зазначити, що народні способи лікування хропіння будуть дієві лише у тих випадках, коли хропіння не є ускладненням якихось хвороб. Кажуть, що позбавитися хропіння допомагає щоденне вимовляння букви «І». Треба кожного дня по 20-30 разів повільно протягувати та промовляти звук «І». Робити це треба з зусиллям, неначе ви співаєте. Вже через місяць знавці обіцяють, що ефект ви обов'язково помітите. Серед зовсім незвичних способів боротьби з хропінням є і ворожбитські замовляння. Хто вірить в це, може скористатися нескладними промовками. Отже, замовляння для того, хто хропить. Його треба наговорити на воду чи молоко перед сном і випити. Текст такий: риба у воді миється, зубами не кусається, щелепою не скрипить, ночами та днями не хропить. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Замовляння для того, хто спить поряд з хропуном. Тож, якщо ваш сусід по ліжку починає хропіти, треба сказати: хропи, хропун, хропка, не хропи, сія глотка. Хропи кінь у полі, у широкому роздолі, забери храп з раба Божого такого-то, назвати ім'я. Амінь. Промовляючи це, треба стати до хропуна обличчям, похрестити йому голову та сказати слова замовляння. Як бачимо, народних способів боротьби з хропінням багато. Підбирайте собі найдієвіший та досягайте бажаного результату. Добра вам і мудрості від колективу програми «Народні премудрості». Побачимось!